Війна почалася з розуміння того, що починається щось страшне, ніж у 2014 році. Коли ми теж сиділи в підвалах і тремтіли від вибухів страху не за себе, а за дітей і за батьків. Життя змінилося вмить, воно зупинилося. Страх, постійний страх за рідних, думки, чим годувати і де брати питну воду. Спочатку топили сніг, потім навчилися радіти дощу. До війни я працювала пекарем, тому поки горів газ, я також пекла хліб стареньким сусідам, бо магазини не робили, як і все інше. Страх за доньку Настю, студентку першого курсу ХНУ імені Каразіна, яка жила в метро і подорослішала вмить років на 5. Син, 15 років, Степан, учень. Війну побачили вдруге, на жаль. Наразі наша родина живе в місті Черкасі у гуртожитку, де орендуємо кімнати. Живемо на виплати ВПО та гуманітарну допомогу. Ваша допомога підтримує нашу родину, допоможе вийти з темряви. І я маю надію, що прийдуть білі дні, коли прийде перемога. А світ хай почує, прочує про наші сльози, про сльози наших дітей і батьків. Про знущання і катування нас, українців. І я нічого не боюся. Я просто вірю в перемогу, яка обов'язково буде. Слава Україні!